Віталій Володимирович, чи траплялося вам рятувати когось поза роботою? Так, звичайно, траплялося. У мене був такий случай на риболовлі. Ми були на зимній рибалці, і у чоловіка стався на льду інсульт. І мені прийшлось його рятувати до берега, визивати швидку допомогу і відправляти до лікарні. І так я спас чоловіка. Вам подобається дивитися на вогонь? Так, звичайно, це заворожуючий такий таке явище природи. І більш улюблене дивитись на вогонь, це коли, звичайно, там біля костра на відпочинку. А що запалює вас? Мене запалює багато чинників є такі, які запалюють. Ну, головні – це добра робота, гарний настрій. Запалює рятувати людей, виконувати свої завдання за призначенням. Також добрі взаємовідносини. У вас завжди гарний настрій. Як вам це вдається? Ну, свій настрій ми робимо самі. Звичайно, це зранку прокидаєшся, зарядка, завтрак і настраюєш себе на робочий день, щоб його привести в позитиві. Хто розумніший, чоловіки чи жінки? Це спірне питання. По деяких вчинках є чоловіки розумніші, а є деяких, наприклад, і жінки. Я думаю, що це 50% на 50%. Я обов'язково повернуся. Так, є такі місця, куди я обов'язково повернуся. Це є місця відпочинку, є місця морального відпочинку. Я обов'язково повернуся. Віталій Володимирович, ви можете собі дозволити вимкнути телефон на добу? Ні, не можу. Головна порада, яку вам дали в житті? Головна порада – це була від мого батька. Це поважати своїх підлеглих, бо підлегли роблять кар'єру своєму керівникові. Ідеальний день для вас? Ідеальний день для мене – це коли не трапляється надзвичайних ситуацій. Перше кохання пам'ятаєте? Так, це моя однокласниця. Від чого потрібно рятувати рятувальників? Самих від себе, щоб вони не перегоріли на роботі. Стан душі у даний момент? Позитивний. Яка частина тіла найпривабливіша в жінці? У жінки дуже багато привабливих частин. А на яку частину одразу звертаєте увагу? Ну, насамперед, це макіяж. Як себе жінка поводиться, як вона себе ставить свою фігуру і як себе веде там припухи при врусі або як вона сидить. Найяскравіший спогад дитинства. Один із спогадів – це перша пожежа, яку я бачив. Це була велика пожежа, горіла криша, це було в колишньому Свердловську, зараз він Екатеринбург. Ми були з батьком в місті і бачили, як працюють пожежні, як горить криша, рветься шифер, і працюють пожежні. Це, мабуть, найяскравіший спогад був в моєму житті, в моєму дитинстві. Ви тоді вирішили пожежником стати? Ні. Якби ви не стали рятувальником, то ким? Не на військовим. А у вас вдома є вогнегасник? Є. До яких пороків ви відчуваєте найбільшу поблажливість? Не готов сказати. Хто такий Віталій Кінц? Віталій Кінц – це звичайний чоловік.